Гарна писанка Поділля – виноград. Він ділить писанку на 4 частини. Для цього потрібно написати спочатку першу лінію, найдовшу, по вертикалі через 2 частини. Далі другу лінію по горизонталі. Але розподіл на старовинному зразочку зроблений не однією лінією, а подвійною, як стрічечка, поясок. Тому нам потрібно зробити відступ від лінії розподілу ліворуч і праворуч. І таким чином написати стрічечку. І по горизонталі утворюється квадратик. За зразочком таких квадратиків 2. А тепер ягідки. Розташовані гілочки. В один бік. В один бік. А внизу в інший бік. Інший бік. На кожній гілочки різнокольорові ягідки. Можна зробити їх на око приблизну кількість. Але гарно буде виглядати, якщо повторювати орнамент. Дивіться, як я буду робити. Ось мене. Знайду серединку по вертикалі, по горизонталі. З цього куточку через цепочку йдемо в інший куточок лінії, не до кінця. Тут у нас буде ягідка. Наступно так само. Починаємо з куточка. Через середину можна її уявити, а не знаходити і ставити крапочку. Далі рухаємося в цей куточок і пишемо ягідку. Вже ми почали 2 майбутні ягідки. Давайте внизу розташуємо в інший бік. Перевіряємо і робимо так само. З куточка ведемо через центр ділянки, дугу опускаємо в наступний куточок і закінчуємо ягідкою. Залишилася остання ділянка. З куточка ведемо гілочку через центр ділянки, потім повертаємо куточок. Завершуємо ягідкою. Тепер ми бачимо, ця гілочка йде ліворуч, а внизу праворуч. Повертаємо. Тут так само ця ліворуч, а ця праворуч. Якщо подивитися там, де квадрат, то ми бачимо, з 2 куточків гілки виходять, а в інших 2 куточках ми бачимо ягідки. Тобто чергуються між собою. Виходить гілка, завершується ягідкою. Виходить гілочка, завершується ягідкою.
залишилися дрібні деталі. Я раджу писати ягідки з одного боку гілочки і три з іншого. Починати з центральних, тобто десь середина гілочки, і писати спочатку самі ягідки, між ними. Залишається написати маленькі такі гілочки. Гарненька гілочка ззаду. Продовжуємо на всіх трьох. Спочатку центральні ягідки, потім ліворуч між ними, праворуч. А тепер повертаємо вертикально і дописуємо дрібні такі маленькі гілочки ягідок. Залишаються ще дві гілочки. Давайте зараз кольоровими олівчиками я підкреслю лінії, які потрібно в першу чергу наводити воску. Це лінії розподілу. Треба ліворуч і праворуч від центральної лінії розподілу писати лінії, які утворюють поясочок. Саму центральну лінію розподілу наводити воском не треба. Горизонтальний поясок так само. Ліворуч, праворуч. А центральну лінію розподілу залишати олівчиком. Це перше. Далі гілочки. Пишемо воском гілочки в один бік і в інший бік. Чотири гілочки. І далі ягідки. Якщо ви їх написали олівчиком, то просто наводьте воском будь-яку. Але там, де ви олівчиком не писали, тоді спочатку останню ягідку на гілочки, потім ось тут центральні, а потім між ними. І в кінці, в останню чергу, ми пишемо дрібні деталі малюнка. Писанка триколірна. Коли ми будемо фарбувати в наступні кольори, перший жовтий, другий червоний і останній чорний, то жовтим треба не забути, окрім ягідок, зробити штриховку, драбинку. А червоним не забути, окрім ягідок, закрити квадратики. Якщо вам сподобалися мої відео, ставте лайки. Вони мені потрібні. Дякую.